скарбом життя є не землі, що ти їх завоював, не багатства, що ти їх маєш у скринях. Головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато що знати. Так вважав персидський вчений, філософ і лікар середньовіччя Авіцена. Так вважаємо і ми, тому запрошуємо до нашого міста добра. Це програма, яка додає знань про наше здоров'я, яка єднає тих, хто потребує допомоги, з тими, хто здатний допомогти. І сьогодні розкажемо про такі історії. Їх світ перевернувся на до і після. Щаслива вагітність, радість народження, первістка і, як грім серед ясного неба, діагноз ДЦП. Якщо ти не бачиш світ як усі, то можна його відчути в обіймах коханого, у сміху донечки і у привітних словах колег. Історії наших героїв непересічні. Вони про боротьбу за життя, про любов і про звичайне людське щастя. Вони щирі. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Вона висока, сильна і надзвичайно терпляча жінка. Це одразу помітно, коли спостерігаєш за тим, як вона тримає свого хлопчика на руках, як годує, як з ним займається. І сьогодні вона готова розповісти про свою боротьбу за сина у нашій програмі. У нашій студії Світлана Сидорова. Добрий вечір. Добрий вечір. У першу ж ніч після пологів на руках у матері у Тимофійка зупинилось дихання. Тільце хлопчика завмерло і похололо. Лікарі ледь повернули його до життя. Під ранок приступ повторився. Нейросонографія показала набряк мозку. Далі встановили і діагноз – менінгіт і, як наслідок, ДЦП. Увага на екран. Дитячий церебральний параліч є узагальнюючим терміном для групи захворювань, які проявляються в першу чергу порушеннями рухів, рівноваги та положення тіла. Причинами виникнення хвороби є порушення розвитку мозку або пошкодження однієї чи декількох його частин. Перші прояви ураження нервової системи можуть бути видимими відразу після народження, а ознаки формування ДЦП можуть виявлятися ще в грудному віці. Малюки з церебральними паралічами, як правило, пізніше за всіх опановують перевертання, сидіння, повзання та ходу. Чим можна зарадити і допомогти Світлані на шляху реабілітації її хлопчика, нам розкажуть наші експерти. А це Влада Тарасенко, лікар-невролог, медичний психолог, дефектолог, патопсиходіагност. У 1999 році закінчила кафедру медичної психології та психодіагностики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Роком пізніше – кафедру медичної психології Санкт-Петербурзького державного університету. У 2007 році закінчила Московську медичну академію імені Сеченова та отримала диплом лікаря за спеціальністю лікувальна справа, спеціалізація неврологія. Автор запатентованих інноваційних методів відновлення всіх мовних порушень. Стаж роботи – 24 роки. Пріоритетні напрямки роботи – відновлення мовних, інтелектуальних і моторних порушень у дітей із затримками розвитку немедикаментозними методами. Ірина Борисівна Знова – дитячий лікар-невролог вищої категорії. У 1981 році закінчила факультет педіатрії Національного медичного університету імені Богомольця. У 1984-му пройшла курси спеціалізації з дитячої неврології та курси підвищення кваліфікації з дитячої неврології на базі Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика. У 1994 році закінчила курси спеціалізації з дитячої психіатрії. З 2000 року стала дитячим лікарем-неврологом вищої категорії. Пріоритетні напрямки роботи – лікування дітей до року з гіпоксично-ішемічним ураженням нервової системи, епілепсією, ДЦП та порушенням сну. Володимир Ігорович Харитонов – лікар-невролог, епілептолог, психіатр. У 1992 році закінчив Дніпропетровський медичний інститут. У 2004-му – університет імені Заклера, Тель-Авів, Ізраїль. Лікар вищої категорії – дійсний член Міжнародної асоціації дитячих неврологів та Європейської академії епілептології. Завідувач відділенням номер 11 територіального медичного об'єднання «Психіатрія міста Києва». Найбільшим проривом Світлана вважає те, що Тимофій почав усміхатися, реагувати на близьких людей і навіть вимовляти «Амма», що значить «мама», а це окрилює. Увага на екран. Він усміхнений, любить яскраві іграшки, мультики, а найдужче – музику. Його день починається зі спеціальної гімнастики, а весь тиждень – пронизаний терапіями та заняттями, які б наблизили до життя без епілепсій та спастичності м'язів.
Сейчас мы занимаемся с логопедом, вот мы возим к ней его. Она уже на другом уровне с ним занимается, то есть она с ним занимается когнитивным развитием, там, коммуникацией с родителями. Относительно того, что было с ним, то, конечно, он сделал сильный рывок. А ще 4,5 роки тому лікарі радили Світлані відмовитись від Тимофійка, як від безнадійного. Для матері це означало приректи беззахисного хлопчика свою першу дитину на вірну смерть. Так як ми з ним прожили перші 2 роки, перші навіть 3, мабуть. Просто потім вже ми адаптувалися до цього. Я не представляю, що такий дитина оказався хоча б один день не в такому вот, не під такою опекою папи і мами. Але найгірше те, що ніхто з лікарів так і не зміг пояснити, чому у молодих, здорових батьків трапилась така біда. Вагітність Світлани була безпроблемною і активною. Пологи в строк, дитина народилася 8-9 за шкалою Абгар. А вже на другу добу життя їхні крихіці було діагностовано бактеріальний менінгіт неуточненої етіології, через що трапився набряк мозку. Некоторые врачи говорили, что, во-первых, если бы инфекция была изначально внутриутробная, то, конечно, ребенок бы не доразвился до такого вот, до здорового состояния, до такого возраста, до такого веса внутриутробно. Предположили, что, скорее всего, могла попасть какая-то инфекция в конце, в последнем триместре, когда он уже был, созревший, просто доростал, что-то попало. Усі свої сили батьки направили на порятунок і покращення стану дитини. Їх любов і наполегливість дає результат. На сьогодні долати епілепсії тому, що допомагає кетогенна дієта, яку призначають і коригують спеціалісти. Наступна корекція вже у березні і коштує 1200 євро. Ми її вводили 3 тижні на стаціонарі під наблюдінням круглосуточних врачів, утром, вечором аналізи, УЗІ органів. Шансів на те, що Тимофій хоча б зможе ходити, лікарі не дають. Світлана теж марних ілюзій не плекає, але прагне допомогти йому стати максимально самостійним у майбутньому. Цей процес тривалий і потребує коштів, яких у родини бракує, адже працює лише чоловік. А як давно ви перевели Тимофійка на кетодієту? На кетодієті ми вже рік і 3 місяці. І який прогрес ви помічаєте? Во-первых, вот на кетогенную диету был, введение кетогенной диеты было достаточно тяжелым, поэтому мы были под наблюдением врачей в стационаре, но после приезда домой, адаптации дома, это тоже был такой тяжелый период, потому что это там по-другому, другой рацион ребенка. Через 2 недели пребывания дома он заснул вечером и проспал всю ночь. Мы с мужем думаем, ладно. В общем, прошло так 2 дня, потом неделя. Он вообще не спал до этого 3,5 дня. Это было вперше, что он поспал всю ночь. Да, это был первый раз. И мы с ним, соответственно. И все, и с того момента у него наладился график жизни такой. И мы сразу же заметили вот его такой прогресс в развитии. Также у Тимоші такие специальные терапии, так, занятия. Скільки часу займає? Ми займаємося 3 рази в неділю з логопедом-дефектологом, кілька разів в неділю з реабілітологом. Це те, що відбувається постійно, кожен день на постійній основі, плюс курсові заняття. Ми багато методик перепробували, зараз зупинилися на чомусь, те, що зараз приносить, для нього хороший результат, і двигаємося отак. А от коли встановили у Тимофійка бактеріальний менінгіт, які далі ваші кроки були? Чи обстежувалися ви з чоловіком повторно? Так, ми обслідувалися, причому ми обслідувалися одразу, але нічого не знайшли. Пані Ірино, до вас питання. А чи реально з'ясувати, від чого бактеріальний менінгіт у Тимофійка? В даному випадку, я так розумію, після пункції робили, посів. Єдине, що, мабуть, дали антибіотики з самого початку. А якщо даються антибіотики в самому початку, так сказати, ще не определив возбудителя, тому могли не определити, який возбудитель визвав бактеріальну інфекцію. Быстрее всего все-таки внутриутробно, это конец 3-й триместр, то есть где-то произошло заражение уже, потому что если на 2-е сутки так резко ухудшилось состояние, организм просто бы не успел еще среагировать.
Поэтому Тимофей родился, в общем-то, с такими тяжелыми проявлениями. А что это могла бы быть за бактерия? Может быть, листерия есть такой. Может быть, еще какие-то там стафилококковые, может быть, поражения. Скорее всего, что это какая-то коковая флора была. Это где-то у поводи она подхоплена? Ну, да, в общем-то, эти микроорганизмы, к сожалению, они у нас могут быть в любой ситуации. И продукты питания, и, скажем так, руки грязные и так далее. Даже сальмонелла, которая тоже вроде как везде даже часто встречается, она же не всегда вызывает заболевания. Но в данной ситуации, может быть, вот Тимофей родился очень крупным. Мама у нас среднестатистическая, родовые пути ее такие же, как у других женщин. И 4500, а рост какой был? 57. Ну вот, то есть он очень крупный был для нее. Да. Вот, то есть при прохождении даже через родовые пути, возможно, тоже было заражение. Чи завжди менінгіт спричиняюсь такі непоправні, так, результати? Я думаю, что здесь не только был менінгіт, тут было более глубокое поражение нервной системы. Быстрее всего, что тут был так называемый гнойный вентрикулит, это воспаление в желудочках мозга, что могло повлечь тоже и отек, и вторичную микроцефалию, вот, и атрофию мозга. И, наверное, все-таки были явления энцефалита, то есть поражение головного мозга, именно центральной нервной системы, а не только оболочек, скажем так. Ну, от з народження ми бачимо все-таки, і мама про це говорить, що у Тимофія є прогрес. Які прогнози можна дати? На диете у него состояние улучшилось. Мама отмечает, пусть частота припадков, ну, не намного уменьшилась, но психически, интеллектуально, когнитивные функции у ребенка стали лучше. Он стал более обучаем. То есть, я так понимаю, внимание лучше стало, понимание стало лучше, что мы от него хотим. Вот, то есть усилия однозначно не бесполезны. Тут у меня возникает питание до пана Володимира. Что вы скажете про кетогенную диету? В данном случае она показана. Нет, здесь нет возражений. Единственное, что можно сказать, что, насколько я понимаю, у ребенка есть эпилептические спазмы. И похоже, что кетогенная диета недостаточно эффективна. Исходя из описания, я думаю, что у ребенка есть эпилептические спазмы, а это как раз та форма, которая сама по себе вызывает поражение и дисфункцию головного мозга, в том числе и когнитивные нарушения. При, опять же, неэффективности сабрила в таких случаях следующий этап – это подбор гормональной терапии. В таких случаях более эффективна комбинация сабрила с гормональной терапией. То есть не обязательно гормональная терапия, а как монотерапия? Да. Можно? И вы останетесь, если вы видите эффект, это недостаточный эффект, но тем не менее какой-то эффект от кетогенной диеты, то вы можете на ней остаться. Еще один момент. Конечно, нужно в этом плане убедиться, определиться, какие типы приступов, поскольку у ребенка, я вижу, множество мышечных дистоний. Может быть, родители путают, а это бывает, родители путают дистонии с эпиприпадками. Поэтому я бы здесь писал видеомониторинг и смотрел бы, что на сегодняшний день у ребенка есть. А кетогенная диета, она одна? Чи є якісь певні Нет, есть варианты. Обычно классический вариант – это соотношение жиров и белков и углеводов как 4 к 1. Но в зависимости от степени поражения пробуют различные соотношения. Бывает 3 к 1, 2 к 1, даже бывает 1 к 1. И есть модифицированные диеты, типа диеты Аткинса, которые также показывают определенную эффективность. Коррекции, как часто треба проводити, зокрема, тивофійку у кетогенній дієті? Мы вводим ребенка в кетоз. И потом они приезжают к нам на день, или мы в телефонном режиме корректируем. Ну, чаще, скажем, раз в 2-3 месяца мы вызываем наших пациентов, они приезжают, мы смотрим, корректируем так? И отпускаем их. Да, еще один нюанс. У нас пациенты находятся на стационаре на протяжении 5-7 дней. При вхождении в кетоз. Только инициально, то есть пациент входит в кетоз, и дальше мы их отпускаем домой. И... Насколько дорого вартість на тоді виходить? Значит, мы работаем, это частная компания, центр неврологии. У нас это стоит 30-37 тысяч. А что самое відбувається с организмом дитини? Идея кетогенной диеты – это перевести мозг с глюкозы на кетоз, на кетоновые тела. То есть смысл какой? Эпилепсия требует, эпилептический разряд требует большого количества энергии. И чаще всего мозг пополняет эту энергию из глюкозы. Если переводить мозг на кетоновые тела, то здесь этот процесс затрудняется, это уменьшает вот эту вот частоту разрядов и их интенсивность. Пані Владо, что, можливо, вы порадите додати? Все методы стимуляции или методы восстановления в данной ситуации, и речи, и моторных навыков, они подразумевают стимуляцию. Стимуляция в данной, именно в данной ситуации, она будет ухудшать состояние ребенка, вызывая увеличение количества приступов.
мы проводим или очень мягкие, те же стимуляции занятия. Я хотела спросить маму, когда начались интенсивные занятия с логопедом, возможно, массаж вот этой вот зоны, было ли увеличение количества приступов? Вот это важно. Вы знаете, поначалу было и вправду. Потом, может быть, как-то терапия медикаментозная его начала немножко хотя бы вот держать, как бы сдерживать, да, эти приступы. Но я хотела сказать, что только мы начинаем даже небольшую работу, идет увеличение количества приступов. И мамочки боятся, потому что не думают, что идет ухудшение состояния. На самом деле идет восстановление. Ну, ясно, те нейроны погибли, мы с ними уже ничего не сделаем. Но восстановить те, ну, нейроны, которые в спящем состоянии, скажем так, запасные, да, простимулировать их для того, чтобы они росли и заместили пораженную нервную ткань. Поэтому фактически что остается? Занятия с логопедом, дефектологом, которые в данной ситуации могут идти до 7, потом следующие до 12 лет. То есть это те, скажем так, рубежи, когда идет восстановление мозга максимально. Я вам желаю максимальных результатов. Спасибо. А як, панове лікарі, до усіх вас питання, зрозуміти оцей саме прогрес? Тобто, що дитина уже впізнає чи розуміє, що це її близький? Та сам мозг, він настільки пластичний, настільки підвергається восстановленню, що він сам себе лечить. Несмотря на наши диеты, противосудорожные и так далее. Мы просто помогаем ему, немножко уменьшая, так сказать, вот то отрицательное влияние припадков, то отрицательное влияние, которое, так сказать, тормозило его изначально, его когнитивные функции. И голова наша растет, и понимание растет. Плюс все-таки уменьшение частоты припадков. А как только припадки уменьшаются, ребенок дает активное развитие. Пане Володимире, ви також згадували про медикаментозний так, супровід. Да. Він пожиттєвий чи коригується теж з певним віком? Это зависит от того, насколько удастся добиться ремиссии припадков. То есть, если припадки удается остановить, то через 3-4 года уходят с антиэпилептической терапии. В плане развития ребенка хочу сказать, что ребенок, несмотря на поражение, проходит те же этапы созревания, и он и будет и дальше приобретать, и он будет развиваться. Хочу сказать, что я вижу, что ребенка очень беспокоит дистонии, и я бы рекомендовал родителям подбор терапии в плане уменьшения дистонии, поскольку они и беспокоят ребенка, и они очень часто бывают болезненные. То есть здесь еще есть над чем работать. Светлана, чи замислювалися ви з чоловіком про братика чи сестричку для Тимофія? Ми почали задумуватися об этом тогда, когда вот Тимофій нам ответил немножко взаимностью, в общем, начал с нами контактировать, нам стало немного легче. А ви, лікарі, що скажете? Ну, великолепный часто, да, ребенок. Очень часто мамы боятся второго ребенка. Я тоже боюсь. Потому что беременность уже была такая, вот, ну, со стрессом. Да, и мамы боятся. Но вот опять же по опыту восстановления таких детей, если мама случайно беременеет, ну, естественно, уже ребенка мы оставляем, то такой ребенок развивается быстрее с точки зрения интеллекта. То есть ребенку мама мало или мама мало. А когда кто-то появляется в семье, конечно, такие дети более социализируются. Да. Он любит, честно говоря, очень детский. Вот именно, ну, это его уровень. Ребенок по социальный. Сути, смотрите, мы говорим о том, что у таких детей сохранна социальность. Это самое важное. И поэтому, когда вы говорите, узнает, конечно, узнает. Конечно, мы не говорим, насколько понимает речь, мы не говорим еще какие-то вещи. Но социальность, она, конечно, присуща, и поэтому таким детям нужны другие дети вокруг, для того, чтобы ребенок развивался. Да. У кожного розуміння щастя своє, та для батьків щастя – це коли їх діти здорові. Це впевненість у тому, що вони зможуть про себе подбати тоді, коли батьків поруч не буде. Про це мріє і Світлана. Заспокоїти материнське серце, давши надію, може кожен з нас. Реквізити для підтримки сім'ї Сидорових зараз на ваших екранах. Світлано, ми сподіваємося, що ви встигнете зібрати кошти до корекції, так, до березня місяця. Спасибі вам, що ви прийшли, розповіли про Тимофійчика. Прощаємо з вами на сьогодні. Спасибо вам большое. Спасибо. Якщо немає змоги бачити світ на 100%, то це не значить, що його не можна відчути вповні. І це довела наша наступна героїня. Уже за кілька хвилин дочекайтесь. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». В ефірі «Місто добра». Ми запрошуємо до нього усіх небайдужих, а будуємо ми його разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». З дитинства вона любила читати, тож професійне життя, не вагаючись, вирішила присвятити саме книжкам. І вроджена катаракта не стала на заваді. Увага на екран.
Щодня Марина їздить з-за міста, долаючи малу відстань, щоб читачі вчасно отримали доступ до необхідної літератури. Вона працює в особливій бібліотеці для сліпих. Підкаже і допоможе обрати відвідувачам те, що необхідно саме йому. Чи то книгу з шрифтом Брайля, чи літературу на аудіо та цифрових носіях. І так уже 15 років. Ну, бракує дуже озвученого транспорту. Дуже було б добре, якби було так зване зовнішнє озвучення. Тобто під'їжджає автобус до зупинки, він каже номер такий-то. Прямує за маршрутом таким-то. Та це радше побажання, аніж скарга. Жінка любить те, чим займається. І вада зору не заважає їй бути щасливою, досягати своєї мети. Однією з яких був вступ до університету імені Шевченка. Ну, я б не сказала, що це не просто, ні, в принципі, головне бажання. Якщо людина хоче вступити, то вона вступить просто. Ну, так, залежно від мотивації. Та найбільшою зі своїх перемог вважає створення сімейного затишку, у якому головні – це коханий чоловік та донечка. Щоправда, були острахи щодо зору дитини, особливо переймалися батьки чоловіка, через що не одразу сприйняли наречену сина. Однак все обійшлося, у дівчинки зір, як у батька. І сьогодні Марина з теплотою згадує їх перше знайомство. Ми зустрілися в Могилянці, при тому, що я ж не навчалася в Могилянці. Я прийшла туди на конференцію. Коли ми там пішли на чай після цієї конференції, то там він питає, де я живу, я питаю, де він живе. Каже, о, добре, ще близько, ну, ніби тільки перша зустріч. От, але якось так напевно відчула. Незабутні відчуття залишили і поїздка до Швеції, де Марина брала участь у проєкті створення першої аудіобібліотеки у форматі Дезі та перший у житті велопробіг у тандемі. Це було взагалі з Івано-Франківська до Ужгорода. Я доєдналась трохи пізніше до них. Я їхала з Хуста до Ужгорода. От теж були волонтери, які зголосилися. На цей велопробіг було дуже цікаво і такі просто надзвичайні враження. На цьому зупинятися Марина не буде, адже ще стільки незвіданого. У планах підкорити сніжні гори і спробувати сплави гірськими річками. А ще вважає себе абсолютно щасливою. Розкажіть, будь ласка, скільки часу пройшло до вашого одруження і як ви підкорили серце батьків вашого чоловіка? Пройшло два з половиною роки перед тим, як ми одружилися. Ну, напевно, просто час робить своє. Вони звикли, що син їхній не згодився з їхньою думкою, зрозуміло, що це його життя і його вибір. Ну і, звичайно, народження доньки з здоровими очима теж сприяло тому, що батьки стали лояльнішими. А як ви любите з сім'єю відпочивати? Дуже любимо мандрувати, любимо такі поїздки, скажімо, одного дня. Їздили в Яготин, в Ніжин, в Вінницю і в Кам'янець-Подільський. Від усіх поїздок надзвичайні враження. А як ви ці враження отримуєте? Якщо ви щось не бачите, вам чоловік розповідає? Як це відбувається? Ну так, чоловік, дитина розповідають. А на скільки відсотків ви взагалі бачите? Одне око 7%, а друге 4%. А коли народилися, якісь операції проводилися? Так, коли я народилася, взагалі майже не бачила. В 3 роки мені зробили 2 операції, завдяки яким зір такий, як він є зараз. А ще його можна покращувати? На жаль, не можна. Була така спроба, бажання. Могли би поставити кришталик, тому що зараз в мене кришталиків немає в очах. Але лікар сказав, що для цих кришталиків потрібні спочатку вилити форму для цього кришталика, а потім вже робити сам кришталик. Каже, ну це просто будуть золоті кришталики, тому це... Наскільки я розумію, якщо у вас вроджена катаракта, то це означає, що батьки ваші теж незрячі? Чи так, як? Батьки теж повністю незрячі. А хто їм допомагав, коли ви були маленька? До 3 років я з мамою жила в її родині на Івано-Франківщині. В неї 3 сестри, ну, у всіх, звичайно, гарний зір. От, і вони допомагали, потім ми переїхали в Київ, а тут вже допомагали батьки мого тата,
От. Щоправда, у них теж була вада, вони були глухонімі, тому ну, було трошки важкувато. От. Ну, але трохи спілкувалися, пам'ятаю, бабуся, кожні вихідні вони приїжджали. Бабуся, ну вже як я ходила в школу, там пришивала комірці. Так, то це прекрасно мати таку велику гарну родину, яка дбає одне про одного. Так. А що б вам хотілося найдужче, можливо, змінити в житті? Ну, звичайно, дуже багато в нашій країні ще недосконалого для людей з інвалідністю позору. Хочеться прагнути до тих стандартів, які є в Європі, до того ж звичного транспорту, щоб лояльно ставилися. Спасибі вам, Марино, що завітали до нас і розповіли про свою цікаву історію. І хочу нагадати, що вашої допомоги потребує 4-річний Тимофійко з діагнозом ДЦП, якому вже у березні необхідно провести корекцію кетогенної дієти, що допомагає йому жити без болю. І кожен з нас може допомогти. Реквізити для підтримки Тимоші ви зараз бачите на ваших екранах. Тисячі свічок можна запалити від єдиної свічки, і життя її не стане коротшим. Щастя не стає менше, коли ми ділимося ним. Дякую нашим гостям за те, що завітали до нас у студію, Марині, і експертам за те, що ви давали такі фахові коментарі. Це місто ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Побачимось за тиждень на телеканалі «Київ».